вітаю на Першому Подільському. Бути здоровими та привабливими – головне бажання усіх жінок без виключення, а також і чоловіків. Тож сьогодні у проєкті «Курс на здоров'я» говоримо із фахівцем з косметології. Вітаю вас у нашій студії, пані Наталі. Отже, косметологія – це явище в сьогоднішній час досить поширене. Разом з тим, чимало пропозицій у соціальних мережах. Але що ж це за спеціаліст-косметолог, з якими питаннями до нього варто звертатися, та головне, як правильно обрати свого косметолога? Звісно, косметологія зараз – це досить поширене явище, тому що всі ми хочемо залишатись здоровими, в першу чергу, та красивими. Косметолог – це людина з вищою медичною освітою. Чому? Тому що косметолог повинен розуміти, для чого він наносить той чи інший препарат, або для чого він вводить той чи інший препарат, яку дію має цей засіб, як працює наша шкіра, яка є фізіологія та будова. Тому варто обирати спеціаліста лише з вищою медичною освітою. Косметологія – це не лише про якісь естетичні недоліки, також косметологія вирішує досить широкий спектр захворювань шкіри, такі як акне, пігментація, купероз і тому інше. Які види косметологічних процедур сьогодні є найпоширенішими, найпопулярнішими і що сьогодні, в принципі, ви рекомендуєте на ринку? Ну, виділити якусь одну процедуру – це досить важко, але так як в наш час дівчата хочуть залишатися якби соціально активними, то дуже часто звертаються саме до апаратних методик. Чому? Тому що вони не мають такого довготривалого періоду реабілітації. До прикладу, РФ-ліфтинг, який спрямований на те, щоб покращити пружність шкіри, її еластичність, прибрати набряки та дрібні зморшки. Після процедури пацієнт спокійно встає і повертається до свого звичного способу життя. Тобто може спостерігатись якесь легке почервоніння. Так само IPL-терапія – це досить популярна терапія в нашій клініці. Вона вже працює з захворюваннями шкіри, такими як папулопустульозна форма акне, різні судинні захворювання шкіри, купероз, розація. Також гарно висвітлює шкіру та працює з пігментацією. Якщо говорити про осінньо-зимовий період, який добігає кінця, то ні для кого не секрет, що шкіра, власне, зазнає досить таких неприємних змін за цей період. Як з ними боротися та як підготуватися, власне, до весни, до літа, як повернути те природнє сяйво обличчю? Так, ви праві, після осені, після зими наша шкіра стає досить тьмяною, вона стає зневодненою, з порушеним бар'єрним шаром. Пацієнти часто скаржаться на сухість та лущення, тому ми використовуємо як поверхневі доглядові процедури для того, щоб цю шкіру зволожити, відновити, заживити її корисними вітамінами, мікроелементами. Також використовуються ін'єкційні методи, такі як біоревіталізація для того, щоб поповнити водний бар'єр шкіри та мезотерапія. Під час мезотерапії вводяться мезококтейлі у вигляді амінокислот, пептидів, різних вітамінів, для того, щоб наша шкіра функціонувала правильно та мала сяючий здоровий вигляд. Пані Наталі, окрім погодних умов в осінньо-зимовий період, є й інші фактори, які впливають на стан шкіри. З чим, з якими наслідками доводиться зустрічатися у роботі? Ну, звичайно, досить важливий вплив на стан шкіри, на її вигляд це має водний баланс та збалансоване харчування. Тобто, якщо людина не буде вживати достатню кількість води, шкіра буде втрачати свою еластичність, пружність, будуть з'являтися дрібні зморшки, вона не буде сяючою та здоровою. Так само, якщо не буде достатня кількість корисних мікроелементів, білка, то шкіра не буде отримувати все, що їй потрібно для правильного функціонування, буде втрачатись основна її функція детоксикаційна, і шкіра буде реагувати якимись запальними процесами та тьмяністю шкірного покриву. Власне, сьогодні однією з таких панацей від старіння шкіри і взагалі якби по догляду шкіри є ін'єкції молодості, як на них кажуть. Наскільки це безпечна процедура, процедури різні, і чи не може бути наслідків після їх використання, там, припустимо, через років 20? Ну, насправді, зараз препарати пройшли вже досить багато досліджень,
якщо спеціаліст використовує в своїй практиці сертифіковані препарати, які пройшли вже багаторічні дослідження, якщо спеціаліст вводить їх правильно, в правильні шари шкіри, в правильній кількості, то, звичайно, ніяких наслідків бути не може. Найчастіше наші пацієнти бояться саме процедури ботулінотерапії, адже у всіх вона на слуху, і дуже часто виникають якісь сумніви в тому, що вводиться сам ботулотоксин. Але насправді ботулотоксин використовується широко навіть в педіатричній практиці. Його вводять діткам хворим на ДЦП, тобто навіть в більшій кількості, чим використовуємо ми, тому цей препарат є повністю безпечним і сертифікованим в Україні. Коли ми говоримо про косметологію, це лише догляд за зовнішнім виглядом, за шкірою, чи все ж таки є і можливість відкоригувати фігуру? Звичайно, косметологія – це також і про догляд за тілом, і за корекцію фігури. В нашій практиці використовуються ліполітичні мезококтейлі, які на основі фосфатидилхоліну, дезоксихолат натрію – це ті речовини, які проникають в підшкірну жирову клітковину, руйнують саму мембрану адипоцита жирової клітини і природнім метаболічним шляхом виводяться з організму. Це ін'єкційний метод. Для тих, хто боїться ін'єкцій, ми можемо запропонувати апаратну методику, таку як кавітація. За допомогою ультразвуку, який також проникає в жирові клітини, руйнує мембрану, і вже ці жирові клітини, вони виводяться з організму за допомогою лімфатичної системи. Тобто дія подібна, але трошечки різний чинник, який впливає на сам організм. Ну і на завершення нашої розмови, топ-5 порад від вас, як від фахівця для наших глядачів. Ну, по-перше, звертайтесь до спеціаліста з вищою медичною освітою. Друге, ніколи не займайтесь самолікуванням. По-третє, завжди користуйтесь домашнім доглядом, який призначив вам спеціаліст, адже це вже 50% успіху здорової шкіри. Ніколи не відтягуйте візит до косметолога, адже профілактика – це завжди легше, ніж уже лікування. Ну і, звичайно, любіть себе, адже косметологія – це не розкіш, це здоров'я та молодість вашої шкіри. Щиро дякую вам за розмову, за поради для наших глядачів. Сподіваюся, що кожен дослухається до них і обов'язково завітає до фахівця, аби більш детально почути про всі можливі процедури, яких буде потребувати саме він. Нагадую вам, сьогодні ми спілкувалися із Наталією Шевчук, лікарем-косметологом, яка поділилася з нами секретами того, як потрібно доглядати за своєю шкірою, та нагадала про те, що любити себе – це не розкіш, це обов'язок кожного. Не перемикайте, перший Подільський, у нас для вас ще досить багато цікавої інформації.